Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про актуальні питання економіки і політики, а також про карантин в Україні. З нами кандидат політичних наук Руслан Ключник. Руслан Ключник, політолог, освіта, Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, кандидат наук. Доцент кафедри політології та міжнародних відносин університету імені Альфреда Нобеля. Автор понад 20 наукових праць. Захоплення, література та подорожі. Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. В Україні діє карантин. Ваші емоції як громадянина? Вітаю, пане Андрію, вітаю, шановні телеглядачі. Дійсно, вже не вперше наша країна зіштовхується з такою проблемою. Як громадянин, ну, звичайно, це певний стрес для будь-якої людини. Тому що порушується звичний ритм життя, заняття в університетах. Ну, зокрема, викладач. Зокрема, викладач. Звичайно, інший формат занять. Переходить в онлайн-форму, в дистанційну форму. Потрібно комунікувати з людьми через мережі, через засоби дистанційного навчання. Це не завжди звично, тому що, як правило, бачиш перед собою очі людей, а так ти бачиш перед собою там когось на екрані, чи просто там презентацію вони твою бачать. Це, звичайно, певним чином вибиває зі звичного ритму життя. З іншого боку, ми з таким зіштовхувалися вже. 2009 рік, коли була епідемія грипу, жовтень-листопад 2009 року, ми це, наше місто, зокрема, і навчальні заклади, і компанії, все це благополучно пережили. І пам'ятаємо, що, власне, кожної зими майже оголошують там через епідемію грипу карантин, і нічого страшного особливо не стається, тому що діти надолужують програму, студенти надолужують, якщо у студентів також вимушені канікули. У нас зараз, власне, навіть не канікули, у нас дистанційна форма навчання. З іншого боку, перейдемо до політичних питань. Як введення карантину, з вашої точки зору, як політолога, як кандидата наук, відобразиться на рейтингах діючої влади? Звичайно, що питань до влади дуже багато, до будь-якої влади. Ми пам'ятаємо з вами другий уряд Юлії Тимошенко, 2009 рік, оголошення карантину. Ну, це ми з вами пам'ятаємо, можливо, наші глядачі, так вже не дуже. Можливо. Тоді ми пам'ятаємо, як Юлія Тимошенко їздила до аеропорту, зустрічала оці посилки, цей вантаж з Таміфлю, здається. Це з одного боку, це, звичайно, негативно. Тому що наш громадянин пересічний хоче постійно бачити когось винуватим. Винуватим має бути влада. Ну, а хто ж, не опозиція ж. Винувата влада, тому що допустили, тому що не допустили, тому що оголосили карантин, тому що не оголосили карантин. Винувата завжди влада, тому що людей привезли до Нових Санжар, тому що людей привезли кудись в інше місце. З іншого боку, якщо після цього карантину, дай Бог, щоб так і було, кількість захворювань в Україні не збільшиться, а так і залишиться на тому рівні, один, наприклад, у Чернівцях, то не виключено, що на контрасті з тією самою Польщею, тією самою Росією, Італією особливо, рейтинг, можливо, навіть і зросте, тому що вдало пережиті якісь стреси для країни, вдало пережиті катаклізми – це привід для того, щоб влада сказала, у нас, ми зіштовхнулися з викликом, і ми цей виклик подолали. Це питання чистої політики. Якщо говорити про економіку, знову ж таки, як відобразиться введення карантину на економіці України? Тим більше ми знаємо, зараз не дуже така стабільна ситуація і на світових фондових ринках, і в інших моментах. От з вашої точки зору, як це буде? Ну, звичайно, що негативно, тому що всі галузі промисловості, можливо, воно її не зачепить, але не забуваємо про те, що Україна залежить як від експорту, так і від імпорту.
І от, наприклад, імпорт зарубіжних товарів, особливо з країн, де коронавірус зараз набирає обертів, імпорт може бути, не може бути, а він буде зменшений, вже зменшився імпорт. Зменшився імпорт, виросли ціни. Наступне – внутрішній ринок. Люди намагаються, навіть якщо це не заборонено, намагаються менше відвідувати якісь заклади там, харчування і так далі. Раніше як було? Ну, от студенти їдуть там тисячами, студенти їдуть на заняття. Вони витрачають гроші на проїзд маршрутці, наприклад, так? Середньостатистичний студент. Він зайшов на великі перерві в кав'ярню, купив собі там каву, булочку, щось таке. Він потім пішов кудись ще там погуляти для того, щоб ну, якось провести свій час. Він витрачає кошти і він годує дуже велику кількість людей. Зараз цей потік внутрішніх витрат, звичайно, зменшиться, тому що люди будуть утримуватися від відвідування заходів так само, як це було і за часів грипу 2009 року, і так, як це було за часів атипової пневмонії 2003 року, до речі, також викликаною коронавірусом. Звичайно, що люди спробують все-таки зменшити свої навіть не витрати, хоча й витрати також, а спробують, ну, скажімо так, обмежити своє перебування десь на свіжому повітрі і в місцях скупчення людей. Бачили кадри з Італії, де вже 11 тисяч захворіли, так там черги в крамниці, навіть люди стоять один від одного на відстані 2-2,5 метри. Тому що ну, це, звичайно, накладає відбиток. І коли ви подумаєте, а чи мені йти в крамницю і стояти таку довжелезну чергу, чи все-таки якось іншим разом, то хтось вирішить все-таки ще іншим разом. Ну, дасть Бог, що все у нас обійдеться добре і в Україні, і в світі. Перейдемо до питань політики. Не так давно відбулася відставка першого уряду Зеленського, якщо можна його так назвати. До речі, можна його так назвати? Ну, уряд за команди. Як ви оцінюєте діяльність Гончарука і його відставку? По-перше, треба сказати, що діяльність Гончарука, не можна його діяльність розглядати відмінно від діяльності самого Зеленського. Тому що на відміну від, наприклад, уряду навіть Гройсмана, а уж тим паче уряду Тимошенко 2008-2009 років, Гончарук, він все-таки дуже лояльний нинішньому президенту був, як прем'єр-міністр. Це, звичайно, факт. Можна до цього ставитися добре чи погано. Це деяким чином руйнує саму ідею парламентсько-президентської республіки, коли уряд абсолютно з президентом на одній хвилі, але тим не менш. Ну, буває. Якщо говорити про підсумки, наприклад, тут зміна менеджменту в деяких заводи. Наприклад, Одеський припортовий завод. Чи, наприклад, Енергоатом. Дуже там були корупційні схеми і замінили менеджмент. Там було оголошено конкурс. Артемсіль також дуже часто фігурувала у новинах. Чи, наприклад, перші концесійні конкурси були проведені. Наприклад, Херсонський порт. Було нещодавно саме проведено концесійний конкурс. Поясніть, будь ласка. Концесійний конкурс – це конкурс, яка, власне, компанія буде використовувати, не володіти, а використовувати за плату ті чи інші потужності. Там, чи це порт, чи це якийсь… Тобто не можна приватизувати, звичайно, віддати там якомусь, умовно кажучи, індійському магнату, як це зробили свого часу з Криворіжсталлю. Але дати в користування – це нормально. А от стосовно, наприклад, єврооблігацій, не все так зрозуміло. З одного боку, відсоток дуже такий великий і заманливий. І знову ж таки, більш докладно про єврооблігації. Що це таке, навіщо вони потрібні? Єврооблігації потрібні для того, щоб інвестувати в Україну певні кошти. Для того, щоб інвестувати, потрібно, щоб інвестори йшли. Інвестори йдуть коли? Коли вони бачать або стабільність, або вони бачать якісь дуже привабливі такі моменти. Ну, зі стабільністю у нас в країні якось не склалося, але от з відсотками, відсотки поставили досить таки великі. Але великі відсотки – це означає, що потрібно буде багато віддавати. І з цими єврооблігаціями, власне, пов'язане
зростання курсу гривні, і гривня за результатами 2019 року була найбільш швидко зміцнюваною валютою в світі, обігнала навіть російський рубль. Але, бачите, фініта ля комедія. Зараз ми про це поговоримо, що все-таки єврооблігації і облігації внутрішнього займу, як їх називають, це тимчасовий захід лише. Не можна розпродати, тому що, що таке облігація? Це документ, який свідчить про те, що ти володієш власне частиною майна держави. Чи можна це розглядати, чи можна розпродавати таким чином? Ну, до певної міри. Ще також треба сказати, що от уряд Гончарука було дуже багато спорів стосовно ринку землі. Та воно і є, нікуди воно не ділися. Нікуди не ділися, тому що з одного боку ринок землі, Україна одна з небагатьох країн світу, де ринку землі немає повного. З іншого боку. А скільки, до речі, якщо не помилюсь, близько п'ятьох країн, да, ну, не рахуючи комуністичні. Здається, Білорусія, ну це авторитарна, звичайно, країна. Ну, Північна Корея, Куба, ну і ще деякі там дві чи три африканські країни. Тобто країн, навіть Російська Федерація сюди не входить. Тобто країн, де немає ринку землі, де діє мораторій, їх дуже мало. Їх навіть не 20, навіть не, здається, не 10. І ну, різні є умови там для продажу. А Україна одна з найбільш несвободних, як то кажуть, not free країн з питання продажу землі. Але справа в тім, що в західних країнах купівля продаж землі відбувається цивілізованим шляхом. Людина не може придбати більше, ніж скільки. В Україні є певні побоювання стосовно того, що навіть якщо обмеження там будуть діяти, і навіть якщо зможуть там фізичні особи або українські юридичні особи, хто сказав, що за українською юридичною особою, зареєстрованою в місті Києві, не стоїть кіпрська чи віргінська. Кіпрська чи віргінська, чи панамська, чи будь-яка компанія. Ну, офшор просто. Офшор. І кінцевим бенефіціаром може бути громадянин, наприклад, Російської Федерації. А чому ні? Ну, і це буде абсолютно легально, тому що ну, не заборонено, купила ж українська компанія. Ну, а те, що там інші країни, у тому числі ті країни, які у нас в нашому політичному дискурсі вважаються недружніми, ну, це інша справа. Але ж грошей хочеться тут і зараз. Але от, треба сказати, що, звичайно, будуть люди продавати, наприклад, паї. Ну, можливо, це якось оживить ринок нерухомості. Тому що люди почнуть продавати паї, і на ці гроші, ну, у кого паї великі, чи там сім'я велика, чи якось так склалося, може людина купить там собі помешкання десь в райцентрі, чи навіть в великому місті. Там вже як складеться ситуація. Можливо, це якось оживить ринок нерухомості, який також у нас зараз не в дуже гарному стані знаходиться. Ну, це ми говоримо про якісь такі конкретні моменти з питань діяльності уряду, що пішов у відставку. Якщо загалом оцінювати відставку Гончарука, відставку деяких міністрів, ну, скажімо так, тож Мілованова, там інших міністрів, це чиста політика, чи це об'єктивна необхідність? І ваша оцінка все ж таки, цей уряд працював скоріше зі знаком плюс чи мінус? Я думаю, що цей уряд можна вважати певним чином урядом камікадзе, тому що уряд прийшов. Я, вибачте, вас переб'ю, я так згадую, попередні уряди, кожен уряд у нас називали урядом камікадзе. Справа в тім, що уряд прийшов після 5 років правління іншого президента. Президента, за часів якого ми втрапили ну, в дуже такі несприятливі для нас умови. І зараз ми намагаємося потроху з цих умов вибиратися. Але, знов таки, проти нас зовнішні неприятелі, не лише деякі країни, але й євроскептики, наприклад, в європейських країнах. Проти нас той самий коронавірус, який нікуди не подів, ну, він проти всього світу, але проти нас в тому числі. Він заважає економічному зростанню, ми про це вже говорили, і експорт, імпорт і так далі. Паніка серед населення, яка, на жаль, спостерігається. Потрібно сказати, що дійсно чиста політика, тому що сказати, що наступний уряд буде на голову, на дві голови вищий, професійніший і так далі, так, ну він є там декілька днів. Сказати, що він буде набагато якось відрізнятися сильно, дуже сказати важко. Стосовно 6 місяців старого уряду, я би не ставив плюс чи мінус. Я би поставив зараховано, як то кажуть.
Так, вони дещо зробили, дещо не зробили. Це не провал, але, звичайно, що люди очікували кращого і більше того. У нас народ дуже схильний до того, що вони очікують швидких змін. Що прийшов Зеленський, що за 6 місяців він повинен збудувати нову країну. Звідки він її візьме, цю нову країну? Коли ми бачимо поведінку наших співгромадян, наприклад, в Нових Санжарах. Яка тут може бути європейська країна, коли ми бачимо, що не всі ще наші громадяни готові до там, толерантності, співчуття і так далі. Інша справа, що новий уряд, також до нього вже є певні питання, наприклад, той самий міністр оборони. Ну, ми перейдемо до нового уряду. Питання, все ж таки, друга частина питання, відставка уряду попереднього, це політика чи об'єктивна необхідність? Політика. Політика. Політика, тому що ми чули записи, так звані, записи на Чарука. Ну, ми розуміємо, що записують всіх, спотворити запис можна будь-який, з одного боку. З іншого боку, треба сказати, що навіть ті записи, які потрапили в ефір, ну, що можна сказати, ми бачили, як один з харківських політиків записував своє звернення свого часу. Ну, що ми назвемо пан Добкін, да? Ну, так. З паном Кернесом разом. Текст немножко записан странно. По-дібільному. І дійсно, коли люди говорять про те, що ну, записи, ну, а що, інші люди, які не є міністрами, які не є депутатами, які не є ще кимось, вони в обстановці між собою, вони використовують винятково там якийсь вишуканий англійський стиль, вони, звичайно, говорять так, щоб це було один одному зрозуміло. Це просто політика. Ми всі, коли немає вимкненої камери, ми розмовляємо простіше, тому що це зрозуміліше, це комунікацію полегшує. Тому, звичайно, це політика, і навіть той факт, що деякі міністри залишилися. І деякі є вже фактично вічними, і деяких, скоріше, навіть в Конституції можна буде прописати. Ви про пана Авакова? В тому числі. Яких можна буде вже прописати. Тобто при будь-якій кон'юнктурі людина залишається. Ну, звичайно, що сказати, що це уряд абсолютно нових облич, навіть по тому, що ВО міністра освіти, це заступник, ну, на даний момент, можливо, це зміниться за декілька днів, пан Полюхович, це заступник Новосад, попередньої міністерки. Тому, звичайно, що сказати, що це радикальне оновлення, ну, дуже важко. Тим паче, що на місцях ніхто нічого оновлювати, ну, принаймні, наразі не буде. Ну, і продовжуючи вашу думку, от питання, чи є цей уряд, чи можна говорити, що він є більш професійним, ніж попередній? Хоча ми розуміємо, що оновлення таке було клаптикове, скажімо так. Ну, наскільки професійним? І був, наприклад, міністр охорони здоров'я Ілля Ємець. Він вже був міністром. Це не добре чи це погано. Це просто говорить про те, що людина вже в 2011 році була міністром, і певний досвід керівництва цим відомством у людини є. Наприклад, міністр оборони Андрій Таран, він працював у тимчасовій контактній групі Мінській. Тобто людина вирішувала те питання, яке зараз у нас нагальне. Так, до нього, до речі, неоднозначне таке ставлення, в тому числі і активістів. Ну, різних. Звичайно, неоднозначне ставлення. До речі, у натівців буде багато питань. Ви знаєте, що ж у НАТО прийнято, що міністр оборони – це цивільна особа. Так. Наприклад, Урсула фон дер Ляєн, колишня міністерка оборони Федеративної Республіки Німеччина, вона ж абсолютно цивільна. У нас військовий. Ну, пан Зеленський сказав, що це його особиста відповідальність. Ну, нехай так. Сам по собі Денис Шмигаль. Людина дуже також контроверсійна, тому що з одного боку людина є представником Львова, ну, з Західної України, з іншого боку людина працювала в компанії ДТЕК. А ДТЕК – це Східна Україна, це холдинг Ренат Ахметов, тобто це еліта, пов'язана зі Сходом. Тобто ось вам вже певна така неоднозначність. Знову боку, Схід і Захід разом. Схід і Захід разом в особі нового прем'єр-міністра. Але,
знов-таки, подивимося на професіоналізм. Зараз, до речі, міністр фінансів також має досвід, Ігор Уманський, він у 2009 році був міністром фінансів, от коли Пінзеник там пішов. Ну, тобто, в принципі, і, до речі, він був радником свого часу президента Порошенка. Тобто, сказати, що це уряд абсолютно нових облич, можна було б тоді, коли б, наприклад, взяли, умовно кажучи, якихось університетських професорів, як свого часу зробив Салазар у Португалії. Взяли б якихось бізнесменів, які взагалі ніколи до політики не торкалися. А тут ми бачимо людей, які і за часів Януковича працювали, і за часів Порошенка, і навіть за часів Ющенка. Тобто, в принципі, більш чи менш високий рівень професіоналізму, звичайно, є, або досвіду, але це не заперечує того факту, що люди є, які пов'язані з попередніми політичними елітами, і не факт, що вони відмовляться від лобіювання інтересів тих, при кому вони працювали. Угу. Все-таки питання, яке витікає з того, про що ми говорили. Якщо цей уряд зазнає фіаско, ну, економічна політика його в першу чергу, тому що ми розуміємо, що виконавча влада центральна – це в першу чергу економіка. Да? Це означає, що ми фіаско всієї Зе-команди повністю і обвал рейтингу Зеленського, і фіаско його як президента? Я би, по-перше, уточнив поняття фіаско, тому що воно дуже розпливчасте. Якщо, якщо цей уряд… Ну, зневіра повна людей, да, я не знаю, настільки, що обирали ж, ми пам'ятаємо, 73%. Найбільший рейтинг, найбільша кількість голосів за всю історію незалежної України. От я в цьому контексті питаю. Звичайно, що фіаско другого уряду ще більш похитне позиції президента, тому що і зараз йому довіряє вже не 73%, зрозуміло. Навіть не 50%. Так, тому що ну, у нас взагалі легітимність наших політиків в Україні – це така річ дуже нестійка. У нас… Ну, от, до речі, якщо згадати, да, скажімо, у тому ж, у тих же Сполучених Штатів, якщо рейтинг президента зменшується до 40%, це вже критично, наскільки я знаю. Так. А у нас… А у нас постійно, тому що вибирають президента, йому авансом дають довіру. Ну от ми його виберемо, а він щось зробить. Потім, коли він миттєво нічого не може зробити, а миттєво ніхто нічого не може зробити, ні Трамп, ні Меркель, ні хтось інший, то звичайно, що в цій людині починають зневірятися, а він нічого не зробив, він такий же самий, як і інші, все, геть його. Це наша українська ментальність. Потрібно сьогодні, зараз. І звичайно, що рейтинг і Зеленського дуже сильно обвалився, і рейтинг того, який прийде після Зеленського, наступний президент, також його оберуть з надією на те, що він буде там. Все, він буде точно не такий. Ну, сьомий президент, він же не може бути таким, як попередні шість. Ну, звичайно. А потім, коли він також зазнає певних проблем, також люди від нього відвернуться. Тому лише Леонід Данилович Кучма і зміг двічі поспіль обратися президентом. Угу. І то лише тому, що йому опонував вже абсолютно неможливий кандидат з усіх неможливих – це Симоненко. Ну, в принципі, проти Симоненка не треба бути дуже великим генієм, щоб виграти у комуніста. Тоді комуністи мали досить значний рейтинг, все ж таки. Да. Значний, але в більшості областей, у тому числі у Дніпропетровській нашій, все-таки Кучма виграв. Да, і слід згадати, що, до речі, два з шістьох президентів навіть не добули першого терміну на своїй посаді. Кравчук і Янукович. Тому, в принципі, в Україні дуже важко, практично неможливо тепер залишитися на другий термін. Тому що, на відміну від Росії, де зараз Путіну фактично дозволили бути ну, пожиттєвим президентом, де-факто, то у нас люди органічно не сприймають оцю, знаєте, монархічну або квазімонархічну систему передачі влади. У нас скоріше геть, скоріше не дадуть людині добути основний його срок, термін, ніж дозволять йому балотуватися, наприклад, на третій. Якщо хтось скаже, що давайте три терміни дозволимо президенту балотуватися, я більш ніж впевнений, що більша частина українців проголосує проти. Я пропоную поговорити трохи про економіку, лишається у нас не так багато часу. Багато говорять про курс долара. Протягом більше як півроку він фактично зміцнювався. При тому, що ціни не падали на основні продукти, на основні товари. Чому так? Чому так склалося? Ну, по-перше, облігації, про які ми говорили, заходила в країну валюта. Якщо ми продавали облігації, значить в Україну заходила валюта. В Україні багато валюти, значить вона дешевша.
гривні, відповідно, гривня зміцнюється. Коли це закінчилося, по-перше, по-друге, коли виявилася ситуація з відставкою уряду, а будь-яка відставка уряду – це для економіки стрес, навіть для західної економіки, а західні більш такі стійкі. Ну і нарешті та ж сама епідемія. Вчора в деяких містах України, в тому числі в Києві… Не епідемія. Пандемія вже. Да, да, вже да. Пандемія. Ну, будемо так говорити. З початку березня вже ВООЗ оголосила пандемію. Ну, я маю на увазі, що не будемо лякати наших глядачів, да? Карантин – це не означає, що масове якесь захворювання. Пандемія, тому що ВООЗ оголосила, в Україні один випадок. Але коли оголосили карантин, ну, частина людей в середу ввечері, там в Києві щось вони скуповували, гречку, там щось таке. Хоча, якщо говорити об'єктивно, гречка, ну, вона жодним чином не допоможе, і масочки, до речі, також. Але якщо говорити про вірус, так, про певну небезпеку, яка існує об'єктивно, то, звичайно, це також, тому що панічні настрої, коли люди починають бігати, скуповувати валюту, вона зростає в ціні. Якщо зараз мільйон людей вийдуть і будуть шукати ці долари, по-перше, вони викуплять ці долари і їх не буде, по-друге, люди підвищать курс долара і знизять, тобто панічні настрої знижують курс гривні дуже сильно. Ну, зрозуміло, що ви все-таки працюєте в університеті, більшою мірою ви політолог, да? Але чи можете ви так плюс-мінус прогнозувати, наскільки буде стрімкий ріст долару і чи буде він продовжуватися? Я думаю, що він істотно зростати не буде, точніше гривня істотно не впаде, тому що ми бачимо, що Національний банк вже починає продавати долари. А якщо Нацбанк виходить на ринок з доларами, то він намагається стабілізувати курс. Тому що, коли, пам'ятаєте, в жовтні, в листопаді, коли гривня стрімко зміцнювалася, Нацбанк скуповував долар, щоб зменшити його пропозицію на ринку. А зараз, навпаки, продає. Тому у нас регулятор, він намагається все-таки зробити так, щоб ну, більш-менш якось це не призвело до стрімкого падіння. Тому що стрімке падіння, як і стрімке зростання валюти, це для економіки стрес. Зростання валюти, якщо гривня зміцнюється, це для експортерів не дуже добре. А якщо гривня падає, це для населення не дуже добре. Тому якась золота середина, я думаю, на 28 десь гривнях за долар, те, що ми мали, власне, півтора роки тому, якось воно, можливо, і стабілізується. І, скоріш за все, так і буде. 40 не буде. Та я думаю, що не буде. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом політичних наук Русланом Ключником. На все добре.